Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білашева. Перестрілка у столиці. На Софійській Большаївці тяжко поранено чоловіка, що спричинило конфлікт. Чиновники і дороги. Чому на Кіровоградщині вже 4 роки не можуть полатати трасу державного значення? Куди закатали гроші? Гроші у трубу? Росія може втратити газогін «Північний потік-2». Хто заблокував проєкт і що це означає для Києва? Хочеш миру, готуйся до війни. Що змусило Ізраїль об'єднатися із колишніми ворогами на Близькому Сході? І чим світу загрожує іранський конфлікт? Перестрілка у передмісті Києва. 7 кульових поранень отримав житель Борчагівки через борг у 200 тисяч доларів. За даними Нацполіції, конфлікт стався напередодні між кредиторами та місцевим жителем, який начебто завинив кривдникам значну суму грошей. Між ними виникла бійка. Тоді нападники застосували зброю, після чого втекли. Постраждалого госпіталізували, правоохоронці оголосили план перехоплення по області і вже за годину нападників затримали. Правоохоронці затримали їх в Обухівському районі. Нападниками виявилися жителі Харківської області. Один з них в минулому працював в органах внутрішніх справ. Відкрито 2 кримінальних провадження – це замах на умисне вбивство та розбій. Потерпілого, а ним виявився 35-річний житель села Петропавлівська Борщагівка, було прооперовано, наразі його життю та здоров'ю нічого вже не загрожує. За тиждень у зоні проведення операції об'єднаних сил знешкодили 184 міни. Надзвичайники на Донбасі також продовжують відновлювати житлові будинки. Що саме зараз відбувається на передовій, у матеріалі Геннадія Вівденка. Він щойно повернувся із позиції неподалік окупованої Горлівки. Анатолій повертається з бойового чергування. Зустрічає донька. Саме з Полтави, чоловік уже за 50, звичайно, як він жартує, тричі солдат. Цей контракт для Анатолія вже третій. Захищає Україну з 14-го року. Донька Оксана – молодший сержант. Вже третій рік пліч-опліч з батьком на передовій. А додому коли останній раз дзвонила? Сьогодні. Що там? Я привикла вже до цих броніків. До ворога звідси лише кількасот метрів. До війни дівчина вчилася на кулінара-кондитера. Коли є вільна хвилина, не нехтує приготувати бійцям смачні страви. Анатолій каже, з тим, що донька разом із ним в окопах змирився давно. Вона вже доросла дитина. І це її вибір. Звісно, страшно. Була бойова дівчина, яка не дивилась нікому вічі. І так, як видно, вони вийшли, що вона солдатом стала. Чоловік має кульове поранення в плече після однієї з атак окупантів. Дружині, яка чекає вдома, про лють і жахи війни, намагаються з донькою не розповідати. Мамка думала, що піхота – це в штабі. Вона рік думала, що я в штабі. Ну, потім тато сказав, що піхота – це, каже, вона не в штабі, вона не штаб охороняє, вона стоїть на передовій і все. Ну, мамки, звісно, реакція друга була. Та що, там вже стріляють, загинеш, кажемо, все хорошо, все буде добре. Вдома на нього чекає і 6-річна онучка. Це Аміна. Підросла. Оксана вже не дочекається, коли поведе доньку до школи. Школьну форму, портфель, зошити, ручки. Все як обично в перший клас. Бантики, заколочки. Готуємося до першого класу. Візьму відпустку, поведу її в школу. Положу в школу і вернуся обратно сюди. Дочка тут, це вже як, ну, як щите наполовину вдома. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Тарифи на газ можуть знову зрости. На цьому наполягають у «Нафтогазі». Компанія вирішила оскаржити постанови уряду, які зобов'язують НАК не підвищувати ціни на газ для населення. Про це повідомили у прес-службі окружного адмінсуду Києва. Наразі там вирішують питання про відкриття провадження за цим адмінпозовом. Я нагадаю, що підвищувати тарифи «Нафтогазу» уряд заборонив ще у червні.
Керівництво «Нафтогазу» треба негайно змінити. У цьому впевнений співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. На думку політика, керівників компанії більше хвилюють власні премії та зарплати, а не розвиток газовидобування у державі. До того ж, зараз «Нафтогаз» має накопичувати блакитне паливо у сховищах, щоб цього разу опалювальний сезон розпочався вчасно. Взагалі, зараз вона вже повинна закінчуватися. Потому что отопительный сезон через пару месяцев начинается фактически. И сейчас завершается накопление в хранилищах. То, что происходит в «Нафтогазе», это вообще не государственная политика. Это политика команды манипуляторов, политика МВФ, политика наблюдательного совета, состоящего из иностранцев. Кого угодно, только не государство. Поэтому у нас нет никаких иллюзий в отношении сегодняшнего руководства «Нефтегаза» о том, что они заботятся о росте добычи газа, о том, чтобы газ был доступен для людей. У них какие-то свои мысли бродят там, которые касаются увеличения премии себе или зарплат, а на людей им вообще-то, говоря бытовым языком, наплевать. Это самое плохое, и мы будем добиваться до того, чтобы руководство «Нефтегаза» было сменено в первоочередном порядке, потому что они принесли очень много проблем для страны. Хвилястий асфальт та наскрізні дірки, транспортний колапс на Кіровоградщині. Там 4 роки не можуть відремонтувати аварійні мости. Причину з'ясувала Олена Бринза. Це мости на трасі Н-14, що сполучає Олександрівку і Миколаїв. Асфальт хвилями, наскрізні діри та суцільні вибоїни. Таке дорожнє полотно на переправах через річку Тясмин та залізничну колію. Зараз проїхала вантажівка і ви відчуваєте, як мост хитає від вантажу. Автомобільний рух тут жвавий, адже, щоб об'їхати міст, треба подолати півсотні кілометрів. Дорога дуже ужасна, проїхати невозможно. Тут скільки разів, коли час пік йде, то тут очередь вистраюється. Коли фури, тут невозможно за ними проїхати, розбивається дорога. Страшно, тому що пішоходи там, кажуть, осипаються, ноги провалюються. Ці два мости визнали аварійними ще у 2015-му. Однак ані грошей на капремонт, ані нової об'їзної дороги досі немає. Є загроза, що можуть обвалитися. Коли, не дай би Бог, внизу їхав поїзд, а ще й пасажирський. Та й такий поїзд, теж трагедія. Машина впаде і так і тому подібне. В зв'язку з цим люди зібралися, щоб не допустити до цього, щоб не почати реагувати після цього і шукати винних, а просто зробити зараз, ну, щоб нас почула влада. Ця ділянка дороги вже 10 років на балансі селищної ради. Чому облавтодор передав її місцевій владі, селищний голова не розуміє. Адже капремонт шляху оцінюють у суму, яка щонайменше в 10 разів перевищує річний бюджет Олександрівки. Коштами селищної ради, бюджету селищної ради, ми не в змозі утримувати цю дорогу, по якій движуться на протязі суток цілодобово великовантажні автомобілі. Є сканії, дафи, які більше 60 тонн, вони розбивають цю дорогу. Виходить, загальна вартість 47 мільйонів, це було на 16-й рік. Якщо проіндексувати його по цінах сьогоднішніх на 19-й рік, ця вартість складає 114 мільйонів. При бюджеті 16 мільйонів селищної ради, з яких 60% забирає утримання дошкільних навчальних закладів, ми не в змозі ніколи його відремонтувати. Жителі Олександрівки підписали звернення до уряду та президента з вимогою надати кошти на капітальний ремонт мостів, що є частиною дороги державного значення, а ще записали відкрите відеозвернення. Цими мостами возять дітей до школи, цими мостами мешканці ходять на роботу і додому. Ці мости з'єднують Олександрівку з усім світом. Хочемо звернути увагу на нашу проблему. До того часу, поки не трапилась трагедія. В очікуванні фінансування з Києва тут продовжують латати ями і сподіваються, що кошти на рахунки впадуть швидше, ніж аварійний міст. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Тарифи на електротранспорт стали проблемою для жителів Харкова. Там вартість проїзду чи не найдорожча в Україні. Що закладено у ціну квитка, дізнавалися наші журналісти.
Салтівське шосе. У цього чорного трамвая, за попередніми даними, відмовили гальма. І він в'їхав інший на зупинці. Водії, троє пасажирів потрапили до лікарні. Такі випадки для Харкова не рідкість. Трамваї сходять з рейок мало на щодня. Містяни вже охрестили їх дрифткарами. Сходять з рейсів. Особливо дочка у мене живе возле металіста. Вона говорить, в житті не сяду на трамвай. Вчора от здесь я теж сошел з рейсів. Дочка говорить, боже мой, говорить, лучше пішком ходити. Старі, розбиті, ступеньки плохі, надо б'єт, током б'єт в зиму. Півроку тому вартість проїзду в трамваях і тролейбусах підвищили на 50%. Метро здорожчало ще більше. 50 рублів ходить день на проїзд, туди-сюди. А зарабатываю 250. Дочку в школу ще возити, зі школи, це дуже багато, дуже багато. У Харківському антикорупційному центрі здорожчання проїзду пояснюють неефективним господарюванням і корупційними схемами. Підвищилась електроенергія, вартість електроенергії, збільшилася оплата праці, там, але всі ці показники, там, оплата праці збільшилася на 2 з чимось, здається, відсотки, там, електроенергія щось там на 10%. На 300% збільшилося послуги третіх компаній. Це послуги тих компаній, які підконтрольні, власне, або керівництво міста, або самому керівництву цих комунальних підприємств. Ціна кожної гайки в метрополітені у рази вища за ринкову. І платять за все пасажири. Метрополітен намагався взяти в оренду топкові, модульні топкові для опалення своїх депо. Оренда вартує там 1,5 мільйона гривень, а топкові загалом, якщо їх купити просто у власність, коштують набагато менше. Вони просто у цієї ж фірми купили ці топкові замість 1,5 мільйона за 900 тисяч гривень. Рейки купуються для метро, для прокладання нових ділянок або для заміни старих рейок. 35-45% дорожче. Можна казати, що послуги по ремонту дорожче, по прибиранню дорожче, ніж на ринку. Здорожчання проїзду активісти оскаржують в суді. І на цей період тарифи не мали б змінюватися. Однак міська влада це ігнорує. 3 місяці можна говорити про сотні мільйонів гривень зайво сплачених коштів харків'янами. І ці кошти, власне, абсолютно необґрунтовано пішли, були одержані трамвайними, тролейбусним депо і також комунальним підприємством «Харківський метрополітен». Підвищення тарифів ситуацію на підприємствах міськ «Електротрансу» не покращило. Збитки харківського метрополітену за півроку порівняно з минулорічними збільшилися вдвічі. Відтак, чергове підвищення тарифів не за горами. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Діло труба. Будівництво «Північного потоку-2» стоїть уже 2-й місяць. Хто блокує проєкт і чим газогін лякає Європу? Дивіться у сюжеті. Амбітні сподівання росіян реалізувати проєкт «Північний потік-2» до кінця року практично розвіялися. Газогін, який Росія веде в обхід України дном Балтійського моря до споживачів у Європу, досі не отримав схвалення від Данії. За інформацією агенції Рейтер, строки будівництва суваються на 8 місяців. 2 роки Копенгаген розглядає заявки «Газпрому» на прокладання труби в «Північний потік-2», зачіпає економічні та політичні інтереси багатьох країн. Цей маршрут дозволить Росії відправляти газ у Європу в обхід України. Проєкт вигідний і Німеччині, адже Берлін зможе відмовитися від атомної та вугільної енергетики, а от США категорично проти «Північного потоку-2». Обидві країни є партнерами Данії. США – союзнику НАТО, з Німеччиною – міцні економічні зв'язки. І поки королівство вагається, на який бік пристати, вартість втілення проєкту зростає, за приблизними оцінками, на понад 600 мільйонів євро. У США цей газогін відбере потенційний ринок збуту скрапленого газу. Вашингтон вже готує санкції проти десятків європейських компаній, залучених у будівництві «Північного потоку-2». Проти газогону країни Східної Європи, де цей проект вважають політичним і таким, що збільшить залежність Європи від Росії. Та найбільші ризики він несе для України. Київ може втратити мільярди доларів від транзиту російського газу. Та головна загроза не економічна, а політична. Офіційний Київ неодноразово застерігав Брюссель. Якщо Європа скаже так «Північному потоку-2», то Росія отримає вагомий важіль впливу. Москва зможе регулювати вентилем не лише тиск у трубі, а й градус європейської політики. Ірина Іванова, Вадим Свиридонов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Киргизстані затримали екс-заступника голови адміністрації президента Атамбаєва Фаріда Ніязова. Його звинувачують у захопленні заручників. Сьогодні ж заарештували і будівлю телеканалу «Апріель», який належить колишньому главі держави. Правоохоронці також знайшли 11 рушниць і автоматів у будинку екс-президента. Я нагадаю, Алмазбека Атамбаєва затримали 2 дні тому. Його звинувачують у корупції та незаконному збагаченні.
Хочеш миру? Готуйся до війни. Ізраїль приєднався до арабської коаліції проти Ірану, що змусило колись затятих ворогів об'єднатися. І чим загрожує регіону іранський конфлікт? Дивіться у нашому матеріалі. Гарячий Близький Схід. Іран, до якого нині прикута увага усього світу, посилено озброюється. Стражі Ісламської революції знову провели випробування балістичних ракет. Але при цьому у Тегерані наголошують, до переговорів готові. Ісламська республіка Іран веде переговори, і якщо США дійсно хочуть говорити, вони насамперед повинні скасувати всі санкції. Від них залежить повернення до ядерної угоди. Ми тільки за. За цей рік уже неодноразово Близький Схід опинявся за крок від масштабної кризи. У травні біля посольства США в Іраку впала ракета, а на початку літа у Перській затоці вибухнули декілька танкерів. У цих подіях підозрюють саме Іран. Останньою краплею став обстріл Тегераном новітнього американського дрона, який начебто порушив повітряний простір країни. Вашингтон готував ракетний удар по ісламській країні, але в останню мить в адміністрації Трампа передумали. Президент і держсекретар заявляли неодноразово, що готові вести переговори з Іраном без попередніх умов. Ця пропозиція залишається в силі. Коли аятола або рухані, тобто люди, які фактично відповідають за цей уряд, хочуть говорити, ми готові їх вислухати. Попри це, США направили в Перську затоку додаткові кораблі. До угруповання приєдналися ще й британці та морська піхота. Нарощує сили й Тегеран. Іран об'єднує на Близькому Сході антисунітські рухи від Ємену до Лівану. Саудівська Аравія загрузла у війні із проіранськими повстанцями-хуситами. Під загрозою й об'єднані Арабські Емірати. Іран веде гібридну війну в Ємені, не дає прийти там якомусь общому знаменателю. Іран веде, продовжує вести війну в Сирії. Іранські шиїтські міліції фактично тримають сьогодні режим Асада, який вже от-от був готов пасть, да? Но на допомогу прийшли Росія і Іран. Іран все більше укріпляється в Іракі. І от на цьому тлі пролунала сенсація. До антиіранської арабської коаліції долучився Ізраїль. Останнім часом делегації арабських країн дедалі частіше відвідують єврейську державу, а прем'єр Нетаньяго нещодавно перебував із офіційним візитом в Омані. Ще 10 років тому таке неможливо було уявити. Я зустрівся з делегацією журналістів з арабських держав, більшість із яких не мають дипломатичних відносин з Ізраїлем. Вони висловили зацікавленість у визнанні арабською громадськістю держави Ізраїль, у відвіданні Ізраїлю та зміцнення цих зв'язків. Існують сили, які хочуть повернути нас назад, але ми рухаємося вперед. Тепер єврейська держава стежитиме за безпекою мореплавання в Ормузькій протоці. Це вузька ділянка моря між Саудівською Аравією та Іраном, яку Ісламська Республіка погрожує перекрити у разі конфлікту. Очевидно, що масштабної війни на Близькому Сході не хоче ніхто. Іранська армія після ізраїльської одна із найпотужніших у регіоні. Конфлікт невигідний і США та Європі, адже у разі атаки Тегеран перекриє шляхи постачання нафти, і це вдарить по долару. Але поки переговори тривають, у регіоні дедалі більше військових, і передбачити, як далі розвиватиметься конфлікт, не може ніхто. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. У Сполучених Штатах у в'язниці знайшли мертвим мільярдера Джефрі Епштейна. За даними ЗМІ, він наклав на себе руки. Епштейн, я нагадаю, очікував на суд. Його звинувачують у торгівлі людьми, педофілії та примушуванні дітей до проституції. Журналістам вдалося знайти 60 підлітків, які дали свідчення проти бізнесмена. У липні Епштейн вже спробував повіситися у камері, але тоді чоловіка вдалося врятувати. 60 людей загинули, 57 отримали опіки унаслідок вибуху бензовозу у Танзанії. У місті Марогоро бензовоз перекинувся на дорозі, із машини почало витікати пальне, і люди намагалися збирати дармовий бензин у каністри і пляшки. За словами очевидців, вибух стався, коли один із чоловіків закурив цигарку. Від іскри все миттєво зайнялося, десятки людей згоріли живцем. Вогонь був скрізь, цистерна вибухнула, люди кричали, просили про допомогу, це було жахливо. Люди збирали пальне, але мене не було бажання до них приєднуватися. Мій друг наполегливо радив мені піти туди і собі набрати бензину, але я відмовився. А пізніше почув, як люди почали кричати «Вогонь, пожежа!».
десятки загиблих, мільйони лишилися без даху над головою. На Китай обрушився найпотужніший за останні роки супертайфун Лекіма. Нині він просувається до Шанхаю. Більше у нашому сюжеті. Супертайфун Лекіма обрушився на схід Китаю рано вранці. Швидкість вітру сягала 190 кілометрів на годину. Найсильніша стихія вдарила по провінції Джецянь. У тамтешньому портовому місті Венджу прорвало греблю. Вода обвалила береги, десятки людей загинули. Без електроенергії залишилися понад 3 мільйони жителів регіону. Сотні містечок евакуювали. Нас попередили ще напередодні. Просто сказали, що привезуть в інше місце. Тут нам дали харчі та воду. У кожного є солом'яний килимок, щоб спати, вода, печиво, засоби проти комарів. Тобто ці люди мають усе необхідне, щоб спокійно перечекати тут стихію. У Китай вже скасовано понад 1000 авіарейсів. Частково не працює залізниця. Наразі тайфун, хоч і став дещо слабшим, просувається на північ країни, до Шанхая, де живуть понад 20 мільйонів людей. Тут уже б'ють на сполох, а от туристи навпаки радіють, що на вулицях поменшало натовпу. Я думала, що тайфун – це щось неймовірно потужне, а тут зараз лише трохи дме і немає дощу, тож це не дуже вплинуло на мій відпочинок. Я й гадки не мала, що сюди насувається тайфун. Ми хотіли відвідати місцевий аквапарк, але почули, що тайфун може принести із собою сильні зливи. Тож ці плани довелося скасувати. Мабуть, поїдемо в інше місце. Лекіма – найпотужніший тайфун за останні 5 років. Скільки ще він вируватиме, синоптики поки що сказати не можуть. Але вже попередили. З Тихого океану насувається ще один тайфун – Кроса. Наступного тижня він досягне узбережжя Японії. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер. Чому в Ірані скасовують авіарейси, навіщо у Німеччині заклали вибухівку на АЕС і як шотландські науковці борються із підробленим віскі? Про це у нашому огляді. 19 осіб травмовані, понад 100 будинків пошкоджені внаслідок нищівного торнадо, що пронісся над Люксембургом. Двоє з постраждалих у критичному стані. Подекуди вітром зносило дахи. Місцеві жителі виклали фото і відео руйнувань у соцмережах. Прем'єр-міністр країни Ксав'є Бетель запевнив, уряд надасть допомогу всім постраждалим. У Німеччині влаштували вибух на атомній електростанції. Контрольований. На АЕС у Мюльхальм-Керліхі підірвали вежу-градирню. Її звели ще у 86-му, але через помилку під час будівництва вона пропрацювала лише 2 роки. Висока будівля не подобалась місцевим жителям, адже була вищою за Кельнський собор, розташований за 90 кілометрів від неї. Під час демонтажу бетонна споруда за лічені секунди склалася як картковий будиночок. В Африці потяг уперше з'єднав узбережжя Атлантичного та Індійського океанів. Туристичний маршрут через весь континент запустили між Анголою і Танзанією. Траса складається з 2 частин – Танзанійської залізниці і залізниці Бенгали, побудованої і введеної в експлуатацію у 2017 році. Подорож в один бік – 4300 кілометрів – займає 2 тижні. В Індії потерпають від великої води. У країні триває сезон мусонних дощів. Цього разу внаслідок масштабних повеней та сувів ґрунту у штаті Керала загинули 42 людини. Ще 1,5 десятка вважаються зниклими безвісти. Зі штату евакуювали понад 20 тисяч жителів. Люди скаржаться на брак допомоги від місцевих чиновників. У регіоні не вистачає питної води та харчів. Тим часом в Ірані вже кілька днів не вщухають піщані бурі. Вітер жене пісок із пустелі зі швидкістю понад 100 кілометрів на годину. У провінціях Сістан та Белуджистан на південному сході по медичну допомогу звернулися близько 500 місцевих жителів. Люди скаржаться на проблеми з очима, диханням та серцево-судинні ускладнення. Роботу місцевого аеропорту призупинили через погану видимість. Скільки ще триватимуть піщані бурі, синоптики поки що сказати не можуть. Науковці з університету Глазго створили сенсор, який здатен відрізняти справжні віскі від підробок. Кажуть, до цього їх підштовхнула величезна кількість фальшивого алкоголю на ринку. Свою розробку вчені назвали «штучний язик». За основу взяли технологію розпізнавання світлом рідин. Запевняють, пристрій здатен виявити майже зі 100% точністю навіть незначні відмінності. Як от, чи дозрівало віскі в боці, де раніше містився інший напій – шері або ром.
Аномальна спека у Македонії. У столиці Скоп'є температура сягнула 40 градусів. У місцевому зоопарку намагаються охолоджувати чотирилапих мешканців. Слонам влаштували водні процедури. Працівники зоопарку поливають їх із пожежного шланга. Кажуть, хоча ці велетні від природи мають бути звичними до спекотного клімату, їм важко переносити спеку у великому місті. А от на Закарпатті в Україні опікуються ведмедями. У притулку неподалік озера Синевир рятують тварин, які постраждали від знущань у цирку. Тут уже 34 лапих. Чим годують клишоногих у спеку, бачила Мар'яна Мартин. 15-річний ведмідь Беня із задоволенням ласує гарбузом. Нині він здоровий та безтурботний. У Закарпатський реабілітаційний центр клишоногий потрапив із Вінницького цирку. На арені під музику він перебирав лапами на розпечених плитах металу, створюючи ілюзію танцю. Нарушена психіка була. Зараз у нього то все пройшло. Бачите, ліс все лікує. З часом тварина змінилася. Ну він тут, да, він тут в авторитеті. Всі від нього тікають. На 12 гектарах лісу разом із Беною живуть іще 29 клишоногих. Усіх тварин утримували в неволі і жорстоко з ними поводилися. Перш ніж потрапити на територію парку, ведмедів на певний час ізолюють, щоб тварини призвичаїлися, підліковують їх. Таких потапичів на карантині в центрі зараз 6. Зовсім скоро на бурих чекають умови, наближені до природних. Ліс із річкою, берлоги, кущі з ягодами. А ще десятки допитливих туристів за парканом. Знаєш, як мішка ходить так? Косу лапу отак, ножки має. Лапи спереді отак. Ну. А от дивись, оцей піде митися, напевно. Вони теж люблять водичці булькатися. Бачиш? Їм дуже жарко. У літній час ведмеді полюбляють водні процедури. А крім звичних хліба, картоплі, риби, отримують ще й кавуни. Зараз їх поласуємо гарбузом. Боря, Боря! Да, Юрка, держи. Іди сюди. За день самці з'їдають близько 18 кілограмів продуктів. Ведмедиці трохи менше. Виняток лише Маша. Вона повинна їсти за двох. Адже цього року стала мамою. Тут є багато звірів, якраз самбура, що ми близько там живемо. Багато ведмедів іменно тут зараз є. Раді, що вони в хороших руках, як то кажуть. Зараз тут планують розширити територію ще на 6 гектарів. Хочуть також покращити ветеринарні умови, добудувати адмінприміщення, оновити дороги. Проте для цього необхідні бюджетні кошти, оскільки заробленого в туристичний сезон вистачає тільки на утримання клишоногих. Нам тут подобається, але хотілося б, щоб у ведмедів була більша територія, щоб їм тут було ще краще. Ну і інфраструктуру треба розвивати. У центрі сподіваються, що найближчим часом врятованих ведмедів тут стане більше, власне, як і туристів. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. Навколо світу винищувачем часів Другої світової. Британські пілоти підняли в небо легендарний супермарін Спітфайр. Більше розповість Світлана Чернецька. Блищить, як нова копійка. З першого погляду і не скаже, що цьому літаку вже 76 років. Клопітка робота з реставрації тривала 2 роки. Перебрали усе до останньої деталі. Деякі потрібно було лише добре почистити, інші довелося повністю замінити. Нам доведеться зіткнутися з дуже багатьма невідомими в дорозі. Насамперед, це погода. І моє головне завдання – це утримати літак у повітрі, робити це безпечно і повернути команду додому цілою та неушкодженою. Спітфайр у перекладі з англійської з люка. Ось цей MJ-271 – справжній бойовий винищувач. Під час Другої світової він виконав понад 50 бойових завдань. Ці літаки були найменші та найкомпактніші перехоплювачі, при цьому маючи 8 кулеметів. Тоді це був справжній прорив в авіабудівництві. Саме британські спітфайри знищили в небі третину німецької авіації. У кожній галузі є свій Еверест, завжди є вершина. В авіації найкращий літальний апарат, який будь-коли сконструювали. Це, без сумніву, Спітфайр. Чудова форма крила і самого літака. Він просто прекрасний. Усе вираховано з абсолютною точністю. У ті часи це був величезний крок вперед.
Загалом британці виготовили понад 20 тисяч спітфайрів. Утім, до наших часів дожили лише 250, і більшість із них не здатні піднятися в небо. Цей спітфайр припадав пилом у музеї, аж доки його не викупили двоє пілотів. Стів Брукс та Мет Джонс вирішили облетіти на ньому навколо світу. Свій проект назвали «Найдовший політ», адже це дійсно буде найтриваліша місія для винищувача. Найдовша подорож – це наша мрія. Ми хочемо облетіти в оригінальному одномісному спітфайрі навколо світу та показати його у 30 країнах. 26 з них бачили ці літаки в бою під час війни. Ось як виглядатиме маршрут найдовшого польоту. Через Шотландію до Ісландії, потім Гренландія, Канада, Штати, Росія, Азія та Європа. І ось легендарна машина здіймається в повітря. Старт кругосвітньої подорожі на Гудвудському аеродромі в Англії. Саме тут, в 40-х, була перша тренувальна школа для пілотів Спітфайра. Диспетчер, це Срібний-1, вилітаємо на північ. Подорож починається. У добру путь Спітфайр відправляють ще 3 вінтажних перехоплювача. А далі у винищувача на хвості постійно буде супроводжувальний літак. Понад 43 тисячі кілометрів за 4 місяці. Це вперше в історії винищувач відправився у навколосвітню подорож. На своєму шляху він зробить понад 100 зупинок, насамперед для дозаправки, адже цей літак не розрахований на великі відстані. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці Британське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.